А зараз ми переходимо до ситуації в Харкові. Чи є в нас Харків на зв'язку? Підкажіть, будь ласка. Є. Є в нас Харків. Слава Україні! Героям слава, друзі! Ми зараз знаходимося у Харкові. Ситуація тут дещо складна була. Вночі ми прокидалися від вибухів. Це були, в принципі, найсильніші вибухи за увесь час перебування у Харкові. Вранці так само гатили зграді. Вранці також з'явилася інформація, що до міста змогли проїхати окупаційні війська на декількох машинах з різних боків, але їх дуже швидко і оперативно затримали. Зараз місто вже чисте, бої продовжуються на околицях міста з двох в'їздів. Власне, така от інформація з Харкова. Зараз у місті чутно вибухи в різних районах, але більшість людей знаходяться в укриттях зараз. Тобто станом на зараз можна сказати, що доволі спокійно в Харкові. Ну, наскільки це можна бути спокійно під звуки вибухів, але так, плюс-мінус зараз спокійно, спокійніше, ніж було вранці. Ми тримаємо кулаки, молимося за Харків, тому що всі слідкували за інформацією, за те, що техніка заїхала в місто, але я так розумію, що харків'яни теж не стояли осторонь, допомагають Збройним силам. Так, звісно, у нас дуже добре координація діяльність в різних чатах нашого міста дуже добре координується діяльність. Люди оперативно повідомляють місце розташування техніки, тому наші Збройні сили та добровольці можуть оперативно їх знайти і знищити. Скажіть, будь ласка, яка ситуація? Чи є потерпілі і чи окупант наважився стріляти по житлових будинках? Тому що вже є ця інформація в телеграм-каналах. Чи можете підтвердити чи спростувати в Харкові? Так, на жаль, окупанти стріляють по житловим районам. Є інформація з приводу декількох будинків, у які влучали снаряди. З приводу потерпілих або загиблих, на жаль, підказати не можу точної якоїсь цифри. Але в житлові будинки снаряди потрапляють. Ми стикнулися також з ситуацією, коли у нас більшість аптек зараз не працює, а люди з онкологією не мають змоги отримати знеболювальні. Ми зараз намагаємося організувати якийсь гуманітарний коридор для них, для того, аби вони змогли знеболювальні вільно отримувати. Тому намагаємося якось організувати цю також структуру в місті. Ми можемо зі Львова якось передати ці знеболювальні? Чи з інших міст країни? Це є якась можливість? Ні, ми їх виписуємо лише за рецептами, працюємо з однією аптекою по місту, тому, на жаль, такої можливості немає. Дякуємо вам, що знайшли час увімкнутися до нас. Тримайтеся, харків'яни, ми з вами, Україна переможе. Кілька слів звернення до українців, тому що нас дивляться по всій Україні. Українці, тримайтеся. За нами перемога. Ми найсильніша нація. Тому рано чи пізно, а я вірю у те, що це буде дуже скоро, ми знищимо ворога і звільнимо усю територію України. Слава Україні! Героям слава! З нами була Дар'я Конюх, голова громадської організації «Солідарна молодь» місто Харків.